Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні ключова проблема для мільйонів українців – це недоступна медицина і недоступні ліки. Уляну Супрун, тимчасовий очільник Міністерства охорони здоров'я, в народі кличуть «доктор смерть». І з неї люди пов'язують найгірші явища в медицині. На всіх своїх зустрічах, де б я не був, люди піднімають одне питання – як нам полікувати своїх дітей, як нам полікувати самим? Як за 1500 гривень купити пачку таблеток, яка коштує 700 чи 1000 гривень? Тому команда Радикальної партії пропонує реальний план, який дасть можливість людям отримати доступні ліки. Не профанація, якою зараз займається влада, в тому числі і протягуючи отакі закони, а реальні конкретні рішення, спрямовані на те, щоб мільйони людей могли купити ліки, могли полікуватись і врятувати своє життя. Звільнення від ПДВ. Контроль за ціноутворенням, обмеження рентабельності, кримінальна відповідальність за фальсифікацію ліків. От що треба українцям, а не обман, який ви тут... Дякую вам. Колеги, зараз буде два ще виступи по хвилині.